Добро пожаловать в Альмазру. Разведка сбор данных помогут вам получить доступ к заданиям и целям. Ожидайте ожесточенное сопротивление и будьте бдительны. Иду сюда. То место, что стыдно. Иду сюда. А, все. Надо. Иду. Блин, а то показал. Дергается провод. Не успевай. Включишь в тебе? Да. Ультра-1. Активность противника низкая. Что, без него? Мартина хай стоит. Никто на вышке не опасается. Ультра-1. Активность противника умеренная.
Тепер лазера видно тут. Тоді не було. Який збракований. Зараз не видно. Ультра-1, ми вас не видим. Ищите маркери і используйте їх для орієнтування. Знайшов? Що саме? Я очки не йшло. Що? Та я очки на ходу. Так, щось наліво. А що, в тебе очків нема? Це 100 раз. А у мене теж нема. Тіло, я думав, вони стаються. Ну, зараз наліво, а тоді на... Як воно там? Направо і прямо. Ну, на мене ще. Направо вроді, так, да, чи як? Так, це в цій дверні, по-моєму. Та, всі вони. Так, отут зараз буде десь. Один, внимание, враг перемещается в район. Я под обстрелом! Какая оружие? Нема тут ничего. Взять кулемета. Немає очки. Очки одні були, да? Ну я. А подожди, а, є. Ну да, тоді я одні шую все. Зараз ящик з патронами взяв. Да, конечно. Погано. Це зараз все направо вирощує. А, ну да. Направо. Все. Зараз я злякався. Що? Не бачив, що? Ні, я наліво дивився потім. Коротше, направо, завжди направо. Тільки не спіши, щоб я спів за тобою. Дивлюсь, немає. Так, да, тут теж іще де, п'ять направо. Хтось стріляв, це наче, таке наче люди. Так, ну минули якісь двері, так? Да? Ні, ще не минули. Хтось біжить. Ну дивись тут. Щось я тут не бачу. Ось о, єсть. Де бери? Так.
Так, щось ми пропустили тут, не туди, да? Чи ці проходи? Це все перші двері, так. Перші. Другий. Це ліфт не вважається. Ну, третій. Другий. І на третій наш. Ні, а, сюди наш. Хтось тут десь. Ну все. Открывайся. Цю браму. Знять ці очки. Є щось, немає нічого. Зверху що-то. Очки одні. Одні одні, то багато. Все те, що нічого не треба. Блін, нема. А, тут радіації, це теж нема. Тільки співай вбивати. Так, ну що, вставляй ключі. Сюди? Пістолет спріс. У тебе є щось таке пістолет або саморез? Саморез є. Так, тут ми пройшли. Та подожди, в мене є один саморез, то має тобі дати одного пістолета ж. На. Бо в мене один пістолет, один саморез. Бросаю всім текст! На броні багато тільки. Це відвертка, блядь. Це діанина, нахуй. Бляха-муха. Ультра-1, ми замітили рост активності в вашому районі. Будьте на чеку. Так. Міну, не знаю, чи я десь комусь підкину. Де там, що там, я вже не помню. Ми тоді десь. А, це зараз от тут. Це тут начинається. Якщо по цих сходах треба. О, великий рюкзак. Тебе є великий рюкзак? Нема. На, бо в мене ж є. Я ж взяв туди лише. Ультра-1, активність в вашому районі росте. Короче, нам не треба сюди йти вже. Сюди. Нам воно туди, по драбині треба. А, все. Берегись, оглушающе! Химеры надо? Хороший. Дальше двери, все. А все сюди нам. Ти куди ми? Подожди, тоді бігу. Ні, не. Отуди вниз. Місце. Пішли їх, вибили спочатку. Чи подожди, я пусту. А, це ж туди саме, ні, не сюди. Десь ми їх. А, сюди ці двері, бач? М4. Хрена цей зал. Посрав. Зблизька тільки. Меня зацепили. Отак, да. Блять, на суть. Ключа, десь ключ. Шукаємо ключа і читаємо. Десь він должен.
Сейчас все лежит. А? Це ти? Не. Я взяв ключа. Що це тут? Раб. Що я взяв? О, да. Ультра-1 в районі повышена активність. Ультра-1, к вам йде підкріплення противника. Пішли в зелені двері. Пасив немає, нічого. Хімера ось, не треба хімера. Там на свій хімер потрапив. Так. Просто буде недовго, мабуть. Зараз візьму. Так. Попробувати міну кинути спочатку. Чи що вона дасть там міні? Так, не спіши, зараз я візьму залпа. Броню надій. Давай. Так, шукайте його. Де воно? Давай, ти з однієї сторони, я з другої, може. Ось він. Де та четверка? Подавляюча міна поставлена. Давай, стріляй, Толя. Воно ж світить. Вот он сюда. Чем ты стреляешь? Блин, он меня убьет, сука. Где он? Значит, все. Все? Убили? Да. Ты добил его, бач? Тикаем, теперь десь тут. Десь треба найти. Блин. Кто тут буты, как говно? Блін, зараз уб'ють боти, як того вбили. Це ти там його гарно наш. Це цей зал, бач, як гарно помив. Я його наваляв. А ну йди сюди, на де ми зайшли. Угу, вже я не піду. Заповзеш? Блін, де ти, сука? Перся в двері, йоп, перниці. Повзи. Лекарства. Де воно? Лекарства. Сейчас, сейчас. Я трохи підтягну. Блін, біжать. Тікає. Спасибо. Треба туди до снайпера тепер якийсь проходить. Де він тільки? Десь там нас до снайпера їхав. Тут пластини ще якісь були. Та що? На, хоч. На, де? Кидаю щось. Я під обстрілом! Дерьма кусок, осторожней! Я прокидаю. Поймала пулю! Кидаю ящик в боеприпас. Отправил боеприпас! Смотрите в оба. Где та сука? Цей залп гарно валить. Дайте аптечку! Да. Ось все, бач? Ну, я тут... Та сама... Я тебя подлатаю! Бля... Спасибо! Где та сука? Та их не надо... Короче, три сука сходи. Де ти сходи до того снайпера? Десь. Блін, чи двері? Може то двері ті? А ну пішли в ці двері. Чи це зелені, ліфт? Це які зелені. Може ці? Там. Оце, навіно. Да, тільки дивись, бо зараз справа буде стріляти. Тут купа розтяжок. Розтяжки. Одні, тут і видно їх, і не видно, поняв? І він... Де він той снайпер? Очки. Чи це очки щось? Один щось сказав очки. Розтяжки світяться, а очки в цій. Треба повзати. Це треба лягати, наверное. Оно він. Я під обстрілом!
Ага. Це ще... Це... Над головою бот стоїть. Семтик, пошел! О, ти ще, курва. Жить будешь. Приходь, не будешь бегать сюда? Часто... Не знаю. Ты меня питаешь. Поймала! Теперь ты меня поднимаешь. Это... Я с тобой! Бежи сзади, сзади. Вов. Я тебя подлатаю! Да что такое? Обидьте, Люля! Я вот обстрелом! Сейчас, сейчас! Спасибо. Капец. Як зробити, щоб вони сюди не лізли, га? Капець. Двері, щоб не закриєш, мабуть. Я закрию, але не знаю, чого. Там, мені кажеться, воно, да. У мене десь міна була. Так, що я пробую? Ось ось. Це бот. Розміщаю міну. Опять идут. А где же те, что... А то, кого здесь немає уже. Немає патронов. А він перебігає. Він не буде стоять на ньому. Блин. А что за фигня? Короче, я сейчас ящика кину, бо це... Бляха. Я же припасу на раз. Оставила боеприпасы. Ты взял? Да. А ну, а, то боты. Там боты там было. Блин, троллисты. Я не стреляю! О, меня вылупило. А у меня нема чем подняться. Блин, а я на ящик этого. А я, наверное, не поменял. Та то нема? Та в мене цей був, але я ж не ящика забув поміняти. Оце похульове. Де воно? Аж не покаже. Я не... О, вже й цей лізуть. Я дві міни поставив зараз. Ультра-1 в районі повишена активність врага. Готовтесь к контакту. Короче, добиває. А ну лізьте, подивіться. Нужна медпомощь! А ну, може, піднімемо? Ага, на розтяжці. Диві, розтяжки минули. Ви від мене не відділяєте! Вона, диві, стоїть. Стоїть, ага. Укритіє! Поховали? Я здав. Змикався? Повторяйте попытку і будьте бдительні. Короче, залпом мона валить, ти бачиш? І боти валить. Тільки вже його нема. Тільки вже його не буде. Oh.